Дуже прошу, хто ще не змерз, потримати банер, бо ми вже тут померзли. З нашими вимогами не хочеться його складати. 4-5 осіб, дякую. Товариство, дякую, до речі, всім, хто пішов підтримати Юрка Левченка. Ми навіть до метро не дійшли, його забрала таки вже швидка. Зараз він в лікарні, йому роблять рентген. Швидше за все, що будуть зараз робити операцію на обличчі. Тому що добряче його там побили такі тітушки. І саме головне, що це сталося після того, як він сказав, що їде зараз сюди до нас.